На третьому десятку життя кардинально змінити рід діяльності наважиться не кожна людина. Повернути вектор зайнятості з рутинної роботи на заводі до творчості може випадкова зустріч. Так сталося в житті закарпатського кераміста Юрія Бєлоусова. Потрапивши до майстерні свого майбутнього вчителя Олександра Львовича, чоловік зрозумів, понад усе на світі йому хочеться виготовити хоча б один виріб з кераміки. Я мав нагоду і щастя бачити, як це робиться руками майстра. І стало мені цікаво спробувати. Ну, просто цікаво, бо коли дивишся, як хтось робить, це здається легко. І дуже велике чудо, що я то не кинув, бо я вперся, що я мушу зробити так, як він. Від першого знайомства Юрія Бєлоусова з керамікою минуло вже понад 15 років. Сьогодні він не уявляє, що міг би займатися якою-небудь іншою справою. Чоловік стверджує, працю вільного майстра не проміняв би ні на що інше, навіть за великі гроші. Творча робота настільки захоплює, що за нею можна втратити відлік часу. Повірте мені, 10-12 годин не встаючи, і навіть і не помічаєш. А якщо сів, і встав, вже робота готова. Я не роблю перерви на обід, на це. Деколи і спина, і плечі, але не помічаєш. Втому компенсують емоції. До того ж не власні, а чужі, запевняє пан Юрій. Якщо очі людині, котрій даруєш свій виріб, сяють, для майстра це найвища нагорода і похвала, яка кожного разу знову і знову спонукає сідати за станок. А ще цікавості додає непередбачуваність. Кераміст ніколи не знає, яким буде кінцевий результат його роботи. Починається все з сировини. Ну а далі вже робиться так, як ти собі це уявляєш, так, як, хоча ніколи не буде так, як ти побачив перед собою і як воно вийшло. Оце стихія глина, вона ще пічка і сушка, і проявка кольорами, воно там свій результат буде завжди. Зовсім не такий, деколи, як ти очікуєш, а деколи в процесі роботи починаєш імпровізувати. У світі мистецтва довго без імпровізації не проживеш. Крім того, за словами умільця, у цій справі насамперед слід озброїтися неабияким терпінням та наполегливістю. Бувалі керамісти знають, наскільки вередливою та неприборканою може бути глина. Повірте мені, деколи відкриваєш, з 3 вазочок буває трісне одна і потягне за собою остальні, порве їх там всі бувало. Це керамісти всі знають, це, ну, Богу дякувати, що вже. У мене таке не часто буває. Заробляти на життя улюбленою справою неабияка розкіш. Відчувши її на смак, Юрій Бєлоус зрозумів, людині для щастя насправді потрібно небагато. У випадку майстра достатньо глини та натхнення.